Ви дивитесь новини в прямому ефірі телеканалу ЮА «Закарпаття». У студії працюють Вероніка Мороз та Наталія Булеця. Вітаємо. 255 людей перетнули кордон у тимчасовому пункті пропуску Лубня-Волосате. Про це повідомила речниця Чопського прикордонного загону Олена Трачук. Такі дані станом за 8 серпня. Пішохідно-велосипедний пункт працюватиме тимчасово до суботи 10 серпня включно. Нагадую, відкрили його вчора, 8 серпня, на українсько-польському кордоні у зв'язку із Днями добросусідства. Більше розкаже Олександр Курта. Христина Богословець у перший день відкриття пункту пропуску збирається відвідати Польщу велосипедом. Я взагалі з Івано-Франківська вирушила зі Славська електричками сюди до Ставного і звідси рушила вже велосипедом. Ну, підйом взагалі не є дуже великий, але все одно трохи складно. Я взагалі вперше так от їду, тому і відірвалась. Але дуже класна погода. Трохи дощик змочив зранку, але зараз дуже свіженько. Ще один велотурист з Львівщини – Сергій Калина. Приїхав з міста Самбір. Я так дивлюся, що для місцевих насправді дуже важливо, щоб цей перехід був відкритий. Ну, що самі, наприклад, може ви бачили, що село наполовину вже покинуте. Роботи як такої нема, а десь піший перехід, може він би десь трошечки пожвавив якусь роботу чи відкриття якогось там додаткового ще одного кафе. Сергій Калина каже, їде у село Волосате на одну добу. Із собою взяв туристичний килимок, спальник та їжу. Ну і такі речі, їжа при першій необхідності, якщо десь вдасться заночувати в горах. З українського та польського боку встановлені рухомі технічні комплекси для паспортного контролю, каже начальник відділу прикордонного контролю Роман Марценюк. Процедура триває близько однієї хвилини. Для перетину державного кордону потрібен закордонний паспорт біометричного зразку або закордонний паспорт при наявності візи шенгенська. Враження позитивні. Кордон за хвилинку часу буквально пройшли, все гарно. Я сам родом зі Стрия, от, конкретно село Мертюки, і в 46-му році приблизно 30% жителів теперішніх Мертюк вони були переселені з Волосатого. От, відповідно, хочеться поїхати на цвинтар, подивитися, чи щось лишилось взагалі, як. Історію свою треба знати. Перетнув українсько-польський кордон Станіслав Шабловський. Чоловік планує піднятися на гірські вершини Закарпаття. Ну, я йду до Лубні. Я люблю вандрувати по горах. І хочу піти на Плішке, на гору Плішке або Черемхе. Люблю Закарпаття, знам Закарпаття. Щонайменше раз до року їздив в горах. Я був на Пікую, на Острійхоже, також подобаю мені ще Карпати України, Біщади українські. Працюватиме пішохідно-велосипедний пункт пропуску з 9 до 19 години за київським часом. Тимчасово змінять організацію руху автомобілів на площі Шандора Петефі в Ужгороді від завтра. Усе у зв'язку із початком другого етапу ремонтних робіт на площі. Про це повідомила прес-секретарка Ужгородської міської ради Алла Кохан. За її словами, змінять обмеження із 14 години 10 серпня. Дорожники ремонтуватимуть ділянку від перехрестя з вулицею Льва Толстого до перехрестя із Швабською. Об'їзд буде можливий через вулиці Новака, Швабську, часткову площу Петефі та вулицю Мук. Качівську. Також відновлено рух вулицею Митрака. Вулиця Робоча, яка досі мала односторонній рух, тимчасово стане двосторонньою. Нагадую, коментарі журналістам Суспільного директор департаменту міського господарства Ужгородської міськради Володимир Бабедорич повідомляв, що другий етап капітального ремонту площі мають завершити до кінця року. Проект рішення про повторний конкурс на посаду директора пологового будинку в Ужгороді розглянуть на черговій сесії міськради. Про це 8 серпня розказав заступник міського голови Олександр Білак. За його словами, проведення нового конкурсу оголосили через те, що переможниця Вікторія Пантьо не має 5-річного стажу роботи на керівній посаді, як цього вимагають. І було прийнято рішення про допущення всіх кандидатів, хоча дане зауваження було озвучено і юристами, зокрема і тими, які були у складі комісії, надавалася перевага у тому, що були прирівняні до виконання обов'язків керівника функції. Ми не мали допускати цю кандидатуру. В цьому була основна і
помилка. Відповідно, ті особи, які були винуваті у допущенні даних помилок, вони понесли дисциплінарну відповідальність. Нагадую, 24 червня Вікторія Пантьо перемогла на конкурсі із заміщення посади директора медзакладу. 26 липня із нею мали укласти договір. 29 липня міський голова Богдан Андрієв розпорядився винести на сесію міськради питання про призначення повторного конкурсу. В інтерв'ю журналістам Суспільного Вікторія Пантьо повідомляла, що має необхідний стаж роботи, але з нею не хочуть укладати договір. Також колектив Пологового записував відеозвернення до президента Володимира Зеленського із проханням взяти під контроль ситуацію щодо проведення повторного конкурсу. Двох туристок із Німеччини відшукали закарпатські рятувальники у горах. Про це розказала речниця управління ДСНС Закарпаття Наталія Батир. За її словами, вчора близько 6-ї вечора до рятувальників Рахівського району зателефонували самі туристки і повідомили, що заблукали. Через поганий мобільний зв'язок не можна було точно з'ясувати, в якому конкретному місці вони знаходяться. Тому на їх пошуки відправили дві рятувальні групи. О пів на 8-му вечора громадянок Німеччини знайшли в районі полонини Кукул. Жінки перебували медичної допомоги. Одні, за словами Наталії Батир, рятувальники дали протиалергічні ліки, інші – заспокійливе. Після цього їх транспортували до Ясінянської лікарні та передали медикам. Практичні завдання сьогодні почали виконувати в літній школі програмування. Нагадаю, захід в четверте стартував вчора на базі Ужгородського національного університету. Участь у ньому беруть 140 студентів з України та Грузії. Учасників поділили на групи. Навчальна програма розрахована на 7 днів і складається із лекцій та практичних робіт. Більше розкаже Руслана Гостюк. Загальна ціна у нас виходить 7. Лектор Василь Білецький пояснює учасникам умови завдання. Чоловік працює викладачем у Львівському національному університеті імені Івана Франка. У літній школі програмування читає лекції щороку. Ми обговорюємо на лекційних заняттях теорію і практичні аспекти, як реалізовувати ту теорію на практиці. Ну і загалом це виглядає як звичайна дисципліна навчальна, але такого підвищеної категорії, тобто це олімпіадні задачі. Є система, яка бере розв'язок команди, вони поділені по командах, змагаються між собою, і кожна команда, коли розв'яже задачу, вона надсилає розв'язок на сервер. Сервер той розв'язок тестує на наборі тестів, тобто все автоматизовано, немає жодного людського фактору. Андрій Діденко представляє команду Запоріжжя. Участь у літній школі програмування бере другий раз. Школа дуже подобається, тому що кожен день якась одна тема, яку повністю розбирають, і те, що ці теми потім і на міжнародних олімпіадах також використовуються, і це дуже популярні теми. Крім завдань, нам також є і вільний час, який там організують деякі екскурсії, деякі інші івенти. Много років ми не вигравали, але нам дало великої наснаги, щоб потім здобути перемогу на 1/8 міжнародній олімпіаді. У комп'ютерному класі учасники виконують практичні завдання. Львівську команду представляє Андрій Жук. Я брав участь минулого року, позаминулого року і 2 роки тому. Тобто я вже бувалий боєць. Подобається це. Дозволяє, розвиває багато різних мінів, ми вивчаємо різні алгоритми нові, багато цікаво дізнаємося, розв'язуємо дуже цікаві задачі від цікавих людей. Знайомимося з іншими програмістами з України, з-за кордону, з Грузії, зокрема. Ну, і, в принципі, це от звання, це дуже цікаво. Перемагали раніше, займали хороші результати минулого року і надіємося цього року показати достойний результат. Триватимуть змагання в літній школі програмування до 16 серпня. Це всі новини на цей час. Наступний випуск дивіться о 17-й годині. На все добре.